В обласній школі мистецтв навчається майже 350 учнів. Приміщення на Медовій 5, в якому розташована школа, для навчання такої кількості дітей непридатне. Згідно із санітарно-гігієнічними нормами, там можна розмістити лише початкові класи, тому навчальний заклад мусить орендувати приміщення у сусідньому будинку. Батьки та педагогічний колектив не раз зверталися до обласної ради, аби навчальному закладу виділили нове приміщення у Тернополі. Однак підшукати будівлю на території обласного центру так і не змогли. Юрій Кулик – батько однієї із учениць школи. Чоловік також належить до комісії, яка вирішує проблему із пошуком приміщення. Він вважає, що об'єднати навчальний заклад із Струсівським інтернатом – найкращий вихід. На даний момент, яким є бачення, єдина юридична установа – це є школа мистецтв, але інтернатного типу. Діти з області, які хочуть навчатися, але в інтернатному типі, вони будуть навчатися в Струсові. Діти, які є з Тернополя чи з сіл, через територіальні громади, які оточують Тернопіль, чи з міста Тернопіль, вони будуть навчатися на даний момент в тому самому приміщенні, яке є школою мистецтв. Адміністрація школи проти реорганізації не заперечують. Хочуть лише, аби комісія обласної ради гарантувала, що будівля на Медовій 5 залишиться за навчальним закладом. Питання зі Струсовим, ми вважаємо, що це є вихід на шляху до розвитку нашої школи. Але знову ж таки наголошую, що ми хочемо розширятися, а не переїжджати. Обласна рада, засновник наш, обіцяє наразі, що це приміщення залишається в Тернополі за нами, тому що для обласної тернопільської школи це є дуже важливо, тому що це є центр міста, ми співпрацюємо з музичним училищем, ми співпрацюємо із театром драматичним, і з філармонією, і це нам важливо. І оскільки така процедура відбудеться, ми маємо надію, що ми отримаємо засоби для розвитку нашої школи. Однак не всі члени педагогічного колективу згідні із реорганізацією. Вчителі бояться за свої робочі місця. Окрім цього, стверджують більшість учнів школи мистецтв із Тернополя. Як їм продовжувати навчання у Струсові, не уявляють. Нам пропонують, що ми залишаємося тут, де ми є, тобто за адресою Медова 5, і в цьому приміщенні поміщаються лише початкові класи, тобто перший, четвертий клас. Відповідно, п'ятий, шостий і подальші класи, аж до 11-го учні, мають бути відправлені до Струсова. Відповідно, приміщення на сьогодні нам обласна рада не має що запропонувати. Вони говорять, що у них немає приміщення. Реорганізація несе за собою плюс невпевнені в завтрашньому дні. Батьки категорично проти того, щоб діти доїжджали у Струсів. Нещодавно виникла ще одна проблема. Орендодавець, який здає школі приміщення, підняв орендну плату. Таким чином батькам доведеться платити за навчання своїх дітей більше. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ.